Слова Івана Франка, музика Косинатонського, «Войки дівчину з гори та зерна», виконує Володимир Овсійчук.
українська народна пісня «Місяць на небі». Виконує чоловічий вокальний дует у складі Володимира Осівчука і Володимира Штихальга. Українська народна пісня «Їхав-їхав козак місто». Виконує чоловічі вокальні гурти «Козаченьки» і «Січ». Керівник Володимир Штихальюк. Oh,
таборі цигани стояли.
понравились песни. Очень задушевные, хорошие. Большое спасибо. А как вас подписали? Звать как вас? Меня Ольга. Вот было написано Оля. Концерт будет в кинозале.
народна пісня «Копав-копав Кринишеньку». Чекали.
Sure.
Thank you.
що там он Гамалія. Yeah.
Я тебе люблю, я колись, де ж ти суріко, і духни.
Thank you.
Друзі. Добре. Ну що, є бажання? Давайте на трибуну, бачите. Готові? Давайте. Oh,
мені дуже приємно, що на Україні ще є такі колективи, які не чураються Збройних сил України, надають їм всякісну якісну допомогу. Тому від себе та від колективу хочу подякувати керівнику та цьому колективу. За те, що розрядили наші тяжкі, важкі хвилини нашої нелегкої праці. Все, дякую. Рівняйся! Струнки на своїй місці! Руки! Руш! Чистого маршу. Воротно. Однолінійного дистанції. Право. Руч. Отставить. Право. Руч. Руками. Thank you.
Раз, два, п'ятий крок, руки, руки.